Вертоліт з українцями на борту розбився в Афганістані. Є загиблі. Про це повідомив орган цивільної авіації Молдови. За попередніми даними, гелікоптер Мі-8 упав із 15-метрової висоти одразу після злету та зайнявся. На борту перебували троє членів екіпажу, громадяни України, двоє з них загинули. Із 11 пасажирів громадян Афганістану вижив лише один. Причиною трагедії називають технічну несправність.